Кореспондентка «5-го» наша Ліда Серетюк відрізала свої коси, щоб долучитися до благодійної ініціативи «Hair for Share». Проект націлений на виготовлення перук з натурального волосся для тих, хто має онкозахворювання, і тому потрібні донори волосся. Ліда стала однією з таких донорів, а Валерія Павленко побачила нову зачіску і нам зараз все розкаже. Роки Лідія Середюк, кореспондентка «5-го каналу», відрощувала волосся після останньої кардинальної стрижки. Минулого разу волосся Лідії лишилося у салоні, без шансу на друге життя. Тоді я не знала про цю організацію, і я просто обстригла. Цього ж разу журналістка звернулася до проєкту «Hair for Share», щоб її волосся змогли використати для створення перук. Хотілося просто, щоб насправді те волосся, яке от я відрощувала 3 роки, не пропало, щоб його не викинули у смітник, а була можливість допомогти онкохворим діткам. Тож Лідія розповідає, без жодних сумнівів рушила до салону краси, аби відрізати більше, ніж 35 сантиметрів свого волосся. Вже під час самої стрижки я відчула все ж таки деякі хвилювання, бо це кардинальні зміни, і я затамувала подих, подивилася в дзеркало. І жодного разу не пожаліла. Уже опісля Лідія надіслала своє волосся до Львова, адже саме там базується організація, яка збирає його на перуки хворим на онко. Координаторка проєкту пояснює, одного донора волосся недостатньо для цілої поруки. Рятує те, що посилки з матеріалами надходять майже щодня. Щоб виготовити одну поруку, потрібно 2-3 або 3-4 донори. То залежить від того, яка густота волосся. Важливо підібрати по розміру, щоб волосечко по структурі співпадало. Минулого року ініціатива «Hair for Share» надіслала чималу кількість перук для тих, хто страждає на рак. Ми відшили 100 перук. 100 дітей отримало. Ті, хто носять поруки з натурального волосся, не можуть натішитися. Одну з таких завдяки проєкту отримала Марія Адамчук. Жінка двічі хворіла на онко. Спершу носила синтетичну поруку. Звичайно, є дуже різниця. Особливо, коли ти хворієш літом, тут з звичайним волоссям парко, жарко, і воно пріє. А коли в тебе перука, то це штучна, це дуже некомфортно. І купити поруку з натурального волосся – задоволення не з дешевих, пояснює Марія. Гарний блонд до довгі каре 1020-25. Тобто середня ціна 15 тисяч. Хорошої якісної речі. Проєкт співпрацює з салонами краси по всій Україні. Якщо хочете взяти участь у ньому, шукайте перелік перукарень на сайті ініціативи. Валерія Павленко, Євген Школьник та Едвард Белінський, 5-й канал.